Наталія – дружина загиблого військового Павла Фіцая. Її чоловік проживав у селі Полупанівка Скалацької громади. Пішов на війну у січні 23-го року добровольцем. Рідних, переповіла Наталя, поставив уже перед фактом. Він ні з ким не радився, зробив це за покликом душі. Він пішов добровільно, так як він вважав, що це його обов'язок захистити свою країну, свою сім'ю, свою у нього донечка. Ми переживав. Тому їх тоді пішло 10 чоловік добровольцями, всі разом. Я горджуся ним. Він мене найкращий. Він був доброволцем теж 2 місяці перед тим, як в 2014 році. Ну і служба в армії більше такого не було. Павло обіймав посаду солдата. Служити чоловікові довелось на Запоріжжі. Там 8 червня того ж року і загинув. Якщо чесно, це був його перший бій. Перший і останній. Поховали військового в Полупанівці. У нього залишилась 5-річна донечка Вікторія. А сьогодні в Тернополі дружині Наталії Фіцай вручили орден полеглого воїна. Відзнаку за мужність 3-го ступеня посмертно отримала дружина загиблого героя Василя Димнича Інна. Чоловік пішов на фронт 28 квітня 2022 року. Його по повістці забрали і пішов. Служив, спочатку був в Житомирі, що вони навчання були, а потім їх на Донець забрали, у них була конституційна частина. І тоді вже їх взяли на передову. Він був оператором протитанкового взводу роти вогневої підтримки. За цей час чоловік навіть мав контузію, каже, лікувався, а далі знову повернувся на позиції. Він був такий, м'який, бо він, як то кажуть, сказав, каже, я мушу йти, бо як там хлопці будуть? Каже, вони там, а я що? Загинув 40-річний військовий 15 серпня 2022 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Богородичне Донецької області. Без батька залишилася донька. Загалом орденами за мужність 3-го ступеня та орденом полеглого воїна нагородили 11 військовослужбовців посмертно. Нагородження провели в Музеї національно-визвольної війни Тернопільщини «Вічна пам'ять та шана героям».